Продовжуємо говорити із найавторитетнішими людьми у нашій студії про війну в Україні. Сьогодні гість єпископ Луцької дієцезії Римсько-католицької церкви Віталій Скомаровський. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Ми обговорювали із представниками Православної церкви України, як потрібно нині ставитись до ворога. Чи можна його ненавидіти і, в принципі, бажати смерті Путіну чи військовим? Що ви про це думаєте? Чи можна нам бажати їм смерті? Зараз 12-та година. В нас в католицькій церкві прийнято в цю годину молитися таку марійну молитву, в якій ми особливо згадуємо померлих. І тому я хотів би на початку помолитися за наших померлих, за всіх, які полягли, за нашу батьківщину, за військових наших, захисників, за всі цивільні жертви, за всіх людей, нехай Господь їм дарує вічний спокій. Це є перше. Друге, що я не є прихильник конкретного сьогоднішнього свята, але прихильник наших всіх жінок, дружин, дочок, матерів наших. І хочу в цей день їх щиро і тепло обійняти, і всім бажати, щоб їхні серця були мужніми, щоб їх ніколи не покидала надія. І дуже щиро подякувати всім їм за молитву, за підтримку для всіх нас. Тепер щодо вашого питання. Цей відрух, про який ви говорили, злості, гніву, яка переходить, те, що ми називаємо ненавистю і так далі, це для людської природи, якої ми і знаємо, грішної природи, це є природньо, як би сказати. Да? Тобто, і тут немає чого соромитися і так далі. Тільки треба зрозуміти, що з нашої точки зору віруючих людей це є непродуктивно. Тобто ненависть, гнів осліплює людей. Ми не хочемо воювати навіть сліпими, правда? Ми хочемо бачити реальність, оцінювати її тверезо. І тому ці негативні почуття такі, хоча вони допустимі, ясно, але вони не можуть запанувати над нами. Це любов наша, віра, надія, вона мусить бути сильнішою. Да, яка просто, це так само, як, наприклад, ну, відношення, наприклад, виховання чи десь. Да, колись Йоанн Боско, дуже відомий вихователь молоді, він казав, що не дайте, що ваші кара, да, яку ви до своїх вихованців, не дайте, щоб вона випливала з вашого гніву, роздратованості якоїсь такої. Да. Робіть це люблячим батьківським серцем. Да. І тому захищати нашу батьківщину ми повинні, але цим нами повинні двигати насамперед любов. Знаєте, проклинати є кому? Тисячі людей проклинають. Да. Тільки що це прокляття дасть? Що це воно дасть? Навпаки, якщо я, наприклад, бажаю навіть ворогу, так як нас вчив Ісус Христос, бажаю йому навернення. Я не бажаю, щоб він там мав силу нищити людей і так далі. Я бажаю йому навернення, щоб його серце змінилося, щоб Бог освітив його, щоб він прозрів, да, від цього засліплення, яке вони мають. І це є, ясна річ, це є, для цього треба мати віру, для цього треба мати контакт з Ісусом Христом, який молився за своїх ворогів. Він теж не молився про те, щоб ці вороги мали дальшу можливість кривдити когось і так далі, але він молився про їхню переміну, тому що, знаєте, от я вам скажу так, якщо хтось напав нас з агресією, да, і вбиває невинних людей, це не від того, що ця людина чи люди є щасливі, повні радості, Божої благодаті і так далі. Це люди, які позбавлені цього всього. Це всі люди, над якими запанувала ненависть, гнів, страх теж. Це люди, які дуже бояться. Да? Тому ця агресія така страшна є. Які там накрутили щось собі в голову і так далі. Тому християнське таке відношення до цього є абсолютно. Ми маємо обов'язок захищати себе, маємо обов'язок боронити себе, наскільки це ми можемо. Але ми не повинні якби підлягати, поневолені бути ненавистю і іншими такими страшними почуттями. Тобто бажати, аби ворог навернувся, а не бажати йому смерті? Бачите, на війні це є захист
Да, мені на кого не нападали. Якщо людина приходить, загрожує життю нашим близьким, нашій батьківщині, вона сама себе засудила. Тобто, якщо є така потреба, ворога треба нищити. Це абсолютно, це не є вбивство таке, це є право на захист. Да, розумієте, це тут ні, як, ми нікого не запрошували в нашу хату. Да, ніхто, вони самі вдерлися, вони зламали двері, вони вибили вікна, вони прийшли сюди непрохані, і кожна людина має, так само і народ має право на цей самозахист. Бог – це любов. Як любити під час війни? Чи можна любити ворога? Чи варто оцю любов на своїх ближніх, можливо, націлювати найбільше? Насамперед. І це ми повинні теж дуже пам'ятати, бо в часі війни це може бути досить складно, да? Тому що люди дивляться медіа, вони переживають, вони знервовані. І тоді страждають найближчі. Да? А найближчі якраз очікують від нас цього спокою. Наші теж брати, сестри, військові, які там на війні, вони очікують, що ми, наприклад, тут в Луцьку будемо спокійними. Да? Ми не будемо піддаватися паніці, ми не будемо піддаватися страху, для того, щоб вони там спокійно могли робити свою роботу. Правда? І вони повинні, коли вони телефонують додому, відчувати, що тут в нас все добре, що ми надіємося, що ми не втрачаємо віри. І це є дуже важливо. І тут теж є таке мистецтво, наскільки ми можемо покращити своє почуття, самопочуття. Да? Тут теж проблема є дозованості тої інформації, яку ми дивимося. Тому що ясно, якщо людина зранку до вечора дивиться інформацію, да, вибухи, ракети, які літають, ну як вона може зберегти свій душевний спокій? Абсолютно, да, це дуже складно. Да? Тому треба над цим пильнувати, тому що треба знати і усвідомлювати собі, що наші близькі очікують від нас спокою. Очікують від нас впевненості. І це дуже важливо, щоб не сіяти навколо себе негатив, тільки позитивні якісь речі. Чи почали люди з початку війни більше приходити до церкви? Можливо, більше спілкуватися з священниками? Можливо. В нас, наприклад, немає чогось такого. Багато людей виїхало теж, це треба сказати. Діти, да, діти, багато жінок. Тому, але люди приходять до церкви, дуже ревно моляться. Я хочу сказати, що мені здається, що зараз церква поза Україною дуже набагато сильніше моляться, можливо, навіть більше, ніж ми тут. Я сам знаю і спілкування з знайомими священниками, єпископами, що в багатьох парафіях, дієцезіях організовуються цілодобові молитви за Україну, за мир в Україні. Люди постять, да? Вони відмовляються від їжі, складають якісь жертви. Да? Цей молитовний щит є дуже великий, дуже великий і дуже потужний. Я думаю, що він є дуже важливий для нас. Якщо я не помиляюся, то 2 числа був взагалі Всесвітній день молитви за Україну, де і Папа Римський доєднувався до цього і молився. І навіть ті, хто виїхали з України, кажуть, що там, наприклад, у Відні допомагають, але зранку приходять в храм. Прийшли до храму і там моляться за Україну. І, в принципі, то це дуже приємно. Але кажете, що за кордоном нині все-таки моляться за Україну більше, ніж тут всередині? Ну, бачите, бо ми маємо так. Ми маємо дуже багато. Ми повинні там робити нашу працю, гуманітарною допомогою займатися, забезпечувати наші збройні сили, да, людей, які бідні і так далі. От натомість люди поза кордонами України, вони згуртувалися для того, щоб нас підтримати так молитовно. До прикладу, мені прислав лист з Америки такий лікар, який очолює асоціацію, якусь певну асоціацію, не знаю. І вони взяли на себе обов'язок 7 тижнів. У нас 7 дієцезій римсько-католицьких на Україні. І кожен тиждень одна група людей, це десь до 1000 людей, буде молитися цей тиждень за цю дієцезію. Так, кожна дієцезія, вся Україна буде охоплена цією молитвою. Таких ініціатив є дуже і дуже багато. Яку роль, на ваш погляд, нині відіграє церква? Ну, насамперед, можливо, я би зацитував кардинала Пароліна, державного секретаря Ватикану, який вчора він про це говорив, здається, да?
Насамперед, це є духовна роль. Ми підтримуємо всіх людей, які знаходяться в потребі. Оце молитовне стояння, духовне стояння, тому що це є дуже важливо, бо боротьба є не лише там, скажімо, якась збройня, але боротьба теж світоглядів, віри і так далі. Не мається на увазі, я маю на увазі духовні якісь речі. Друга частина – це гуманітарна. Церква дуже віруючі люди в парафіях, в дієцезіях. Наша організація «Карітас» теж мобілізувалася для того, щоб якнайбільше допомогти всім тим, що потрібно. І люди дуже відкриті. Це теж складова того, що наші люди, які виїхали, наші біженці, вони відкрили свої домівки. Серед них дуже багато віруючих людей і парафії, які приймають. І тут ми це щось таке дуже дивовижне, тому що, наскільки я знаю, в Польщі всі місця, які були приготовлені для біженців, зараз пустують, тому що люди просто забрали їх додому. Не в якихось готелях чи там санаторіях, вони зараз приготовлені, якщо буде ще більше людей, але цей мільйон, який там вже є, вони розсосалися по родинам. Люди поприймали. Теж це роль зіграло, що багато наших теж там, які були на роботі, їх виховують. А третя справа теж – це справа дипломатії. Державний секретаріат, він постійно про це пам'ятає. Це дуже важливо для них праця, ділянка праці – це встановлення миру на Україні. І те, що вони можуть, і вони пропонують теж свої медіації там і так далі, на цьому ділянці теж церква працює вже як такий інститут державний. Якщо говорити про волонтерство, ви вже згадували про Карітас, про те, що вони допомагають. Як можна доєднатися до помічі? Чи можна приносити безпосередньо в костел якісь речі? Як це відбувається? Можливо, розкажете. У нас координатором в Луцьку є настоятель кафедральної парафії отець Павло Хом'як. І звертаючись до нього, можна запропонувати, які послуги ви можете робити. Тому що там все потрібно, там і плетуть сітки, і вареники ліплять, і возять, наприклад, вже кілька днів на вокзал. Це при церкві, правильно? Так. На вокзал в Ковелі там людей, які приїжджають, годують. Тобто дуже багато, і багато теж бажаючих. Я бачив там людей, яких я не знаю, може, в мене така пам'ять, я не бачу в церкві. Тобто це люди не лише наші, не лише наші парафіяни, а всі люди, які охочі допомогти, вони активно працюють. Якщо, наприклад, звучить сигнал тривоги, то правильно я розумію, що багато людей йде ховатися в костел, правильно? Чи, можливо, відкривають підземелля? Так. Знаємо, наскільки вони великі і скількох людей вони можуть помістити. Просто про це останнім часом якось мало говорять. Тому що таких місць в Луцьку є дуже багато. Тобто в старому місті там небагато людей живе. Більшість людей живе десь на мікрорайонах. Але наші підземелля там під кафедральним храмом відкриті і можуть приймати людей, які там приходять. Гаразд, ми говорили про допомогу із-за кордону, про те, що люди за кордоном дуже моляться. Знаємо, що навіть Папа Римський активно підтримує Україну, і найближчий час має сюди приїхати кардинал Конрад Краєвський. Розкажіть детальніше про його поїздку, чи, можливо, він буде і в Луцьку, чи він поїде все-таки на передову, де точаться найзапекліші бої, і, власне, яка мета того приїзду? Кардинал Конрад Краєвський, він, так простіше казати, без термінів, він той, який займається роздаванням милостині, так називається його посада, тобто це представник папи. І наскільки я знаю, він сьогодні має бути вже в Україні. На ваше питання скажу так, що він сказав, що він заїде, наскільки це можливо, далі. Куди він зможе поїхати, трудно сказати, але він хотів би бути близько цих людей, які потребують, які знаходяться в потребі. Тому що папа так бажає. Це папа його послав. Папа хоче бути близько цих людей.
Нагадаю, що кілька років тому була така акція «Папа для України», теж була зорганізована по всій Європі, коли всі люди збиралися і надали величезну допомогу теж для цієї зони близького конфлікту. Тобто там все, що було необхідно людям, було тоді дуже багато таких речей зроблено. І тепер знову кардинал сюди прийде, щоб це побачити на свої очі, передати теж молитву папи, турботи папи. Не лише він один, кардинал Черний, який є головою дикастерії в справі цілковитого розвитку людини. Він теж, ця дикастерія, яка займається допомогою людям в потребі в цих конфліктних точках по всьому світі. Так що це два представника, які не лише представляють папу, але теж весь християнський світ, який сьогодні хоче бути з нами. А ще нагадаю, що наш апостольський нунцій Вісвальдас Кульбакас, архієпископ, теж знаходиться в Києві. Він не виїхав, тобто він знаходиться на місці, щоб показати, що папа є близько нас. Папа думає про нас і хоче бути. Да, наскільки я розумію, то кардинал точно буде в Києві, правильно? Можливо? Невідомо, я ж ще раз кажу, він сказав так, наскільки можна, далі я заїду, якщо до Києва, то до Києва, може далі до Києва, невідомо, це залежить від ситуації, яка змінюється кожного години. З християнської позиції дуже багато нині в соціальних мережах пишуть, що не знаю, кораблі, наприклад, російські не можуть пройти через негоду вже там кілька днів ніяким чином, і що це Божа допомога. Так само є фотографії, де, наприклад, всі вікна розбиті, а на одному вікні, на якому хрест, наприклад, воно не розбите і тримається. Чи дійсно в цьому є от саме та Божа допомога, про яку ми молимось і якої ми просимо? Бог всім керує, Його проведення все обіймає. Тільки це, якби це проведення зрозуміти для нас неможливо. Воно є набагато вище за нас. Тому індивідуально в кожної людини є такі випадки, коли вона ясно бачить руку Божу. Да, що, ну, скажімо, я колись була гроза, і ми виладовували якусь там машину. Я йшов з якимось ящиком, і тут блискавка вдарила між машиною і домом, де я мав пройти. Секунда раніше, і невідомо, що було, правда. І для мене це очевидно. Да? І я думаю, що ці люди, які бачать в чомусь такому руку Божу, для них це теж очевидно. Тільки, ну, виявити Бога якось так, знаєте. Просто тут цікаво, бо бачу, що в соціальних мережах точаться дискусії про те, що ж все-таки людина наділена вільною волею. І що саме від неї в першу чергу залежить те, що відбудеться завтра. Що ви про це думаєте? Все залежить від Бога, який дає людині цю вільну волю теж. Це правда, тільки нам треба пам'ятати, що якби людина собою не пишалася, там не возносилася і не вважала себе царем Всесвіту, да? Це проблема кожної людини, проблема цієї війни також, проблема агресорів є в тому, що вони забувають, хто вони. Вони крихкі люди, як всі люди. Тільки людина цього не бачить, вона забулася про це, вона живе в ілюзії такі. Да? Це, можливо, Бог нагадає в свій певний момент, хто вона така, ця людина і так далі, кожному. На жаль, поки там людина прозріє, це ми бачимо, яке велике горе вона може спричинити. А в ілюзії ви маєте на увазі в ілюзії того, що на землі вона найважливіша, правильно? Якщо ми там говоримо про Путіна чи ще про щось, вони не думають про те, що може бути далі, але станом на сьогодні вважають себе центром. Так, ну це там, знаєте, в голову іншої людини дуже трудно залізти. Що вона думає, як вона, чи це, що вона говорить, це вона чесно говорить, що вона переконана в цьому, чи це якісь там, знаєте, дезінформація, якісь там викрути і так далі. Трудно сказати. Але, знаєте, пандемія, яку ми пережили, теж показала, що людина, да, вона з одної сторони дуже багато може, вона там має прогрес технічний і так далі. А з другої, наскільки навіть все людство було слабке перед таким крихітним вірусом, яку ми навіть не бачимо.
Тобто не могло справитися. Так само і це. З другої сторони, бачите, якщо я брешу, якщо я роблю якесь насилля над іншим, принижу інших людей, це не те, що Бог мене залишає, я сам віддаляюся від Бога. Тут не справа то, з ким Бог. Бог є з правдою, Бог є з щирістю, Бог є з любов'ю, Бог є з добротою. Да? Ну і з другої сторони, треба нагадати, Бог є батьком всіх. І його серце кривавить з того, що відбувається між нами, з нами. Це страшні речі. Що нині порадити українцям, порадити лучанам, своїм прихожанам? Що можете сказати? Я хочу побажати миру, щоб якнайшвидше ця війна скінчилася. Хочу побажати дуже сильної надії. Ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день. Ми надіємося на краще, надіємося на добре, але ми не знаємо в дійсності, але ми завжди можемо розраховувати на Божу допомогу. Ми можемо просити Його за наших близьких, за нас самих, щоб ми не втрачали цього спокою душевного, щоб ми були сильними і щоб ми виявляли теж любов один до одного. Тому що всяка війна і кожне випробування, воно теж виявляє, знаєте, найкращі сторони і, на жаль, і найгірші. Я теж хотів би закликати залишатися людьми сумління. Та? Тому що, от, наприклад, наших людей прийняли в Польщі чи там в інших країнах. І тепер ми там можемо показати, які ми є в дійсності. Та? Тобто там можуть бути дуже добрі і гарні приклади. І я би хотів би, щоб тільки такі були приклади. Зараз відкрилися ці кордони, дуже багато людей на потоках сидять, різної гуманітарної допомоги і так далі. Люди, будьте чесними, не наживайтеся на цьому. Да? Якщо люди нам щось пожертвують, хай вони дійдуть це все до адресатів. Тобто тут перевіряється кожен на своєму місці, наскільки він є, що в нього всередині є. Ясно, що ми є теж людьми слабими, але не піддавайтеся цим слабостям і тримаємося разом, будьмо людьми сумління, і тоді все буде добре. Гаразд, дуже дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був єпископ Луцької дієцезії Римсько-католицької церкви Віталій Скомаровський. З нами Бог, тому ми точно переможемо.